Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – числовий відрізок, задачі на знаходження суми, робота з іменованими числами, перетворення іменованих чисел. Будь ласка, розгорни зошит та запиши сьогоднішнє число. Число 100. На числовому відрізку записано числа. Вибери серед них ті, що діляться на 6. Доведи свій вибір за допомогою дії множення. Скористайся зразком. Наприклад, на 6 ділиться число 12, тому що 12 дорівнює 6 помножити на 2. На 6 ділиться 18. 18 ділимо на 6 буде 3. Перевіряємо, 18 дорівнює 3 помножити на 6. Наступне число 36. 36 поділити на 6 буде 6. Або 36 – це 6 помножити на 6. 48 поділити на 6 буде 8. 48 дорівнює 8 помножити на 6. 54 поділити на 6 дорівнює 9. Перевіряємо. 54 дорівнює 9 помножити на 6. 60 поділити на 6 дорівнює 10. Перевіряємо. 10 множимо на 6 буде 60. Знайди значення виразу. 15 плюс 9, так, сума чисел 15 і 9 поділити на це, якщо це дорівнює 3, 6, 1, 4. Якщо це дорівнює 3, то 15 плюс 9 буде 24, 24 ділимо на 3 буде 8. Якщо це дорівнює 6, то 24 поділити на 6 буде 4. Якщо це дорівнює 1, то 24 поділити на 1 буде 24. Якщо це дорівнює 4, то 24 поділити на 4 буде 6. Тато купив у магазині кефір за 22 гривні і батон за 13 гривень. Для оплати покупки він подав касирові тільки 5-гривневі купюри. Скільки купюр він подав касирові? Склади вираз та обчисли. Що треба дізнатися в першій дії? Треба дізнатися, скільки батько заплатив всього. 22 плюс 13. А далі правильно поділити на 5. Розглядаємо. 22 плюс 13 буде 35 гривень. Вартість покупки. 35 ділимо на 5 дорівнює 7 купюр. Тато подав касирові 7 купюр. Наступне. Розв'яжи рівняння. Самостійно у своєму зошиті розв'яжіть 3 рівняння. Зупиніть зараз відео, продовжуйте, коли будете готові. Ну що, сподіваюся, ви вже виконали. Давай перевіряти. 32 плюс А дорівнює 40. А дорівнює 40 мінус 32. А дорівнює 8. Підставляємо. 32 плюс 8 дорівнює 40. Отже, 40 дорівнює 40. Наступне. 28 поділити на це дорівнює 4. Це дорівнює. 28 ділимо на 4. Це дорівнює 7. Підставляємо. 28 поділити на 7 дорівнює 4. Отже, 4 дорівнює 4. Наступне, будь ласка, b поділити на 5 дорівнює 4. b дорівнює 5 помножити на 4. b дорівнює 20. Підставляємо. 20 ділимо на 5 дорівнює 4. 4 дорівнює 4. Михайлик і Тетянка загадували одне одному математичні загадки. Михайлик задумав число і додав до нього 10 і отримав число 50. Яке число задумав Михайлик? Тетянка склала і записала рівняння. Подумай, чи правильно вона склала рівняння? Правильно, вона все зробила так. Тому що є невідоме число, до нього додаємо 10, отримуємо 50. Х плюс 10 дорівнює 50, х дорівнює 50 мінус 10, тоді х дорівнює 40. Отже, Михайлик загадав число 40. Наступне. Тетянка задумала число
зменшила його вдвічі і отримала число 8. Яке число задумала Тетянка? Допоможи Михайликові скласти рівняння. Ось в нас рівняння. Задумане число, ділимо його на 2, отримуємо 8. Х дорівнює 8, множимо на 2, тоді х дорівнює 16. Отже, Михайлик загадав число 16. Задачка наступна. У сховищі було 40 центнерів яблук. 1/5 частина всіх яблук відвезена в магазини. Скільки центнерів яблук залишилося у сховищі? Якщо ми знаємо, що 1/5 відвезли в магазини, нам треба знайти цю п'яту частину. Якою дією? Правильно, дією ділення. А яким чином знайти, скільки залишилося? Так, дією віднімання. Отже, 40 ми ділимо на 5, дорівнює 8 центнерів яблук відвезли в магазин. Далі, 40 віднімаємо 8, дорівнює 32 центнери. Отже, у сховищі залишилось 32 центнери яблук. Наступна задача. Віталій купив 4 пакування тістечок по 6 тістечок в кожному. Третиною всіх тістечок він пригостив членів гуртка з шахів, а решту тістечок роздав порізьблю 8 друзям зі свого подвір'я. Скільки тістечок дісталося кожному другові? Що нам відомо про тістечка, які він купив? 4 пакування по 6 штук. Якою дією можемо знайти всі тістечка? Правильно, дією множення. Наступне, що треба зробити? Знайти, яку частину він віддав товаришам з гуртку по шахам. Так, а далі? Правильно, треба дізнатися, скільки в нього залишилося для друзів. Так, а потім вже решту цю поділити на 8 чоловік друзів. І дізнаємося, скільки ж тістечок отримав кожен друг. Розглядаємо. 6 множимо на 4 буде 24 тістечка, купив Віталій. 24 ми ділимо на 3 буде 8 тістечок, пригостив членів гуртка шахів. 24 віднімаємо 8, залишається 16 тістечок, залишилось для друзів. І 16 ми з вами ділимо на 8, отримаємо 2 тістечка. Отже, кожному другові дісталося 2 тістечка. Давай відновимо рівності. Одна доба. Скільки це годин? Молодець, це 24 години. Дві доби. Скільки це годин? Правильно, 48 годин. А три доби. Скільки годин? Звичайно, 72 години. Молодці, ви знову впоралися з усіма завданнями. А наступне. Що більше, 1/4 доби чи 1/3 доби? 1/4 доби – це 24 поділити на 4. Буде 6 годин. 1/3 доби – це 24 поділити на 3. Буде 8 годин. Давай порівняємо. 8 годин більше, ніж 6 годин. Отже, давай подивимось, наскільки. Треба 8 відняти 6, дорівнює 2 години. Отже, 1/3 доби більше, ніж 1/4 доби на 2 години. Домашнє завдання. Виконай номер 293-294. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей!